Хочу нагадати заяву Зеленського, до речі, до якого дуже критично ставлюся, але він чесно на своїй прес-конференції визнав. Ще до того часу, як почалися операції по контрнаступу, були вже дані у Росії в Кремлі. Пам'ятаєте цю заяву? Але ж хтось злив. Далі. Потім вони звільнили весь Генштаб, а потім наступ на Курщину. І знову інформацію злили, і знову знайшли цю інформацію з українських джерел на території Курщини, коли наші хлопці туди заходили. Тож знову злили. І тоді так, якщо всіх замінили в Генштабі, а в Офісі Президента залишилися всі ті ж самі, то звідки ж був виток інформації? Ну і якщо такі витоки відбуваються, то що говорити про, ну скажімо, нижчі ланки? Тому ще раз кажу, починати вичищати ці Авгієві стайні треба з України. От коли це почнеться, от тоді ми побачимо помітні, кардинальні, я б сказав, навіть зміни в цьому напрямку. На цікаву думку ви мене хотіла з вами надихнули. Забула слово. Так, з приводу агентів і цієї співпраці з Російською Федерацією, там же НАБУ сьогодні вийшли з заявою, вони просять накласти санкції на колишнього народного депутата від партії регіонів. Йдеться, ймовірно, про Юрія Іванющенка, ми його знаємо як Юра Єнакіївський, ну не ми з вами, а називають його так. Значить, в бюро заявили, що під час розслідування махінації з землею ринку Столичний виявили фінансові зв'язки підозрюваного із державою-агресоркою. Пов'язані з ним компанії, виявляється, працювали на тимчасово окупованих територіях і, що головне, в самій Росії. Також начебто встановили, що Іванющенко використовував російський паспорт і він контактував із особами, причетними до фінансування окупаційних структур. Ну і раніше детективи НАБУ проводили низку заходів в судах, це були обшуки і в представників Генерального офісу прокурора Генерального, і з'ясовували, чому, власне, закрили справу Іванющенка і скасували арешт його коштів за кордоном, а в нього там, я так розумію, рахунки в Швейцарії. Що вам відомо про цю справу? Бачимо звернення НАБУ. Цікаво, що скаже президент. А давайте по черзі. Мухи окремо, котлети окремо. Перше, мені не подобається, коли намагаються займатися квазисудовою історією. Я поясню про що. Чи є громадянином України Іванющенко? Так? Де судові рішення? Де арешт і конфіскація його майна? Що це за... А що відбувається? От знову санкції, ми граємо в цій історії. А може все ж таки, як має бути? Наприклад, той же самий Янукович, який втік до Москви, був засуджений при попередній владі. Засуджений і були конфісковане його майно. Але це правове рішення, яке ніхто не може оскаржити. А санкції проти громадян України, ну дивіться, Іванющенко точно не герой мого роману. Більше того, це людина, одна зі стовпів влади Януковича. Людина має відношення до криміналітету. Людина має відношення до Ригів. Там до нього багато питань. Але де судові рішення? Чи у нас знову Офіс простих рішень хоче масштабуватися? І коли НАБУ це пропонує, мені здається, що НАБУ повинно якраз довести провину, НАБУ повинно довести його злочин і завдяки цьому сказати, бачите, ми це зробили. От, дивіться, у нас є рішення, у нас є докази, є судовий вирок, все, далі працюємо. А що це таке? Але дивіться, НАБУ чомусь неспроста ж говорить про санкції. Можливо, вони не мають інших інструментів? Ще раз кажу. Тут велике питання. Ще одна тема. Тепер є закон. Давайте так. Або ми правова держава, або ми європейський самоліт. Ну, давайте вирішувати для себе. Далі. Чому з Іванющенка зняли санкції, чому ніхто там розблокували йому гроші і все інше? Тут себе лежить на поверхні. Ніколи не є таємницею, що як за грошенята в Офісі можна вирішити все, що завгодно. І тому і арешти забували, щоб вони пролонгувалися, і інші питання. Або хтось вирішив собі прикупити на Монакщині яхту чи будинок, а в обмін на це розблокували. І за доляху малу, скажімо так, це і сталося. Це припущення, ще раз кажу, на мій хлопський розум. Але є інші ситуації. А от ви кажете, він працював або працює в країні-агресор. Ну це ж держзрада, по-перше.
тоді це повинно ще й 111 бути. І тут чому СБУ мовчити не реагує? От теж в мене запитаннячка. Розумієте, у нас інколи мені так здається, що пасивність органів намагаються підмінити простими рішеннями. Але так не може бути. Ми повинні йти по всьому ланцюгу і все ж таки перетворюватись на правову державу. Бо ми ж хочемо бути членами Євросоюзу. Чи ми, це довго, йти в суд, судитися, доводити провину, збирати докази, захищати позицію, відбивати аргументи адвокатів, не порушувати нічого процесійно. Важко? Ну тоді хай інші це роблять, але роблять. І далі, от ви кажете, в Москві в нього бізнес. Почекайте, у нас нещодавно у президента і його друзів теж був бізнес в Москві. А де там в рішення? І, до речі, напередодні повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюсь, про це громадське робило розслідування, або слідство інфо, я можу помилятися, але хтось з них робив розслідування, колись довели, що в Москві працювала компанія Грімама Family, яка отримувала гроші з російського бюджету. І напередодні повномасштабного вторгнення компанію, яку контролювали Шафір, Міндіч та інші, і, до речі, яку переписали дуже красиво на сантехніка з країн Балтії, ви розумієте, який бізнес? Так от, ці гроші були виведені з Росії прямо напередодні повномасштабного вторгнення. Так от в мене запитання, а це не бізнес країні-агресора? Там не треба нічого підіймати. Або ще одна історія. Роман Каптєлов, народний депутат Верховної Ради, член комітету з бюджету. Його дружина і діти живуть в Москві. Вони зустрічаються час від часу в Туреччині, але вона потім повертається до Москви. Тож вона не невиїзна, вона може їздити. Вона працює в структурі, яка наближена до структур, які займаються вихованням військових, в молоді патріотично, так називається російською. І це структура, яка, воїн, якщо не помиляюся, називається, яку фактично заснували по команді Путіна. Ще раз, народний депутат України зі «Слуги народу», але ж його дружина працює в такій структурі. І він має доступ до держтаємниці. В мене питаннячка, а про це ніхто не хоче відреагувати? І про це ж не є таємницею, про це вже казали багато разів. Може назвати інших народних депутатів всієї Верховної Ради, і не тільки за ПЗЖ, у яких майно і бізнес в Верховній Раді. Є Кабмін, тобто ви тут люди, говорите мають... про певну вибірковість, чи правильно я вас зрозуміла? Це не тільки вибірковість, це взагалі незрозумілий підхід. Давайте відверто. Всі, хто має бізнес в країні-агресор, це люди, які підпадають під держзраду. Особливо, якщо вони отримують гроші з держструктур. Вони погоджуються на це, бо вони займаються цим, бізнес, робота, неважливо і що це. Вони платять податки, які йдуть на армію окупанта. То про що йде мова? Тому в мене питаннячко. Те, що Іванющенко абсолютне зло, в мене питань нема. Юра Єнакіївський – це був, навіть це не мем, це страшна реальність України. Бо він один з тих, хто керував країною. Але ж боротися треба не тільки з минулим, і не тільки з вибірковими представниками тої влади, а й тими, хто сьогодні є частиною цієї влади. Наприклад, давайте поговоримо про пана Татарова, давайте поговоримо про інших. Там багато є, але їх про них забувають. А що ж так? Ну і, як завжди, є запитаннячка до НАБУ і САП. Наприклад, до НАБУ запитання, чому і досі немає підозри тому ж самому Єрмаку. А до САП казали усьому свій час. То чекаємо. Дивіться, а це при нашому житті, чи це в наступному сторіччі? Дуже цікаво просто. А ще питаннячко одне. От дивіться, всі пам'ятають відомий кейс, коли голові САП Назару Холодницькому принесли хабар в 5 мільйонів доларів. Ні, там було 6, але 5 – це йому, а мільйон ще на інших. Це за те, що він закрив справу по Злочевському, колишньому міністру, до речі, уряду Януковича. Що робить Назар Холодницький? Він інформує про це. НАБУ і СБУ всіх беруть, вони дають покази, так, це гроші Злочевського. А що відбувається далі? А далі цю справу замінають, якісь грошенятка кидають на окремий волонтерський фонд, якісь грошенятка на ЗСУ, і людина все, вільна, питань до неї немає. Те, що людина корупційно збагатилася на сотні мільйонів доларів, всіх влаштовує. І тоді запитання, а що тут?
Може, теж хтось хоче, щоб якийсь копійчину кинув Єнакіївський на якийсь фонд, або на кудись ще, або щось ще заплатив в чорну? Ну, я не знаю. В мене от питань багато. Бо я говорив з американцями. Я казав, у вас можливо, щоб у вашому прокурору людина, яка скоїла злочин, принесла хабар, а потім по угоді вийшла. Якщо був наданий хабар і це зафіксовано, вона ніколи не зможе підписати угоду. Бо ця людина повинна здати когось вище себе. Повинна здати того, хто організував схему. А хто вище, ніж Злочевський? Це ж він і організував цю схему. А з ним підписали угоду. Стільки запитань, ну, розумієте, про що я кажу? І от тут в мене питання. Коли НАБУ звертається до Зеленського і до СБУ, добре, що привернули увагу. Хай тепер Зеленський і СБУ пояснять, чому вони не помічали цього, це перше. До речі, так само, чому не помічають Каптєлова. Друге, чому зняли з нього санкції? Але, знову ж, мова не про відновлення санкцій, мова про покарання. А покарання повинно бути згідно суду України, а не згідно окремої думки. Чи може хтось знову буде продавати санкції або навпаки брати гроші, щоб не накладати? Ну, це такий кейс, який повинен все ж таки бути правовим рішенням закінчений. І я вважаю, що тут так потрібно так, як було з Януковичем. Засуджений, конфісковано, питань нема. На вашу думку, санкції проти українців – це таке це явище, воно взагалі не має права на існування в Україні? Санкції проти громадян. Має право на існування, якщо ці українці знаходяться за кордоном в Росії, Китаї, Північній Кореї, тобто в тих країнах, які ми не можемо їх дістати. Але якщо ці українці знаходяться, наприклад, в Монако, де живе Юра Єнакіївський, про це всі знають. Ткач, якщо не помиляюсь, робив про нього і сюжет, Міша Ткач. То що заважає українській владі зібрати докази, аргументувати і отримати цю людину при екстрадиції? Але чого цього не робиться? А чому? До речі, якщо це зробити, то можна ще й арештувати ті гроші, які за кордоном у Єнакіївська. Але це теж не робиться, бо санкції не розповсюджуються. Санкції, накладені в Україні, не розповсюджуються на закордонні рахунки. То в мене питання, це що робиться? Його якось відмазують чи що? Я не можу зрозуміти це. Це історія простих рішень. Ну, будемо стежити. Власне, маємо поки що лише звернення НАБУ до президента і до Служби безпеки України. Можливо, протягом дня ще з'являться якісь оновлення по цій темі, то будемо повідомляти. Ви згадали про американців, що ви з ними контактували. Я впевнена, більш ніж впевнена, що ви контактували із приводу подій на Близькому Сході. Вчора Трамп сказав, що демократична партія для нього зараз це головний ворог Сполучених Штатів після смерті Ірану. Чомусь він вважає, що Іран вмер, хоча Іран продовжує робити заяви. Ну і Трамп, звісно, кидає заяви в бік Ірану. З останнього він сказав про те, що вони поставили фактично ультиматум Ірану і сказали, або відкривайте Ормузьку протоку, або будуть удари. На що Іран сказав, якщо ви будете бити нас, то ми можемо вдарити по енергетиці, можемо вдарити по водній інфраструктурі всієї Перської затоки. Щось ми виходимо на те, пане Бориславе, що немає кінця краю цьому конфлікту. Незрозуміло, чого хоче Трамп, чи він наважиться на наземну операцію, чи варто всерйоз сприймати його ультиматум. Мені таки здається, що всі просто завмерли в очікування, чим власне завершиться цей конфлікт. І цікаво, чи є розуміння у Трампа взагалі, як його завершувати. Давайте по черзі. Спочатку заява Трампа, яка була зроблена про те, що найбільшим ворогом Америки є радикальні ліві і дуже некомпетентна демократична партія. Він це заявив після того, як лідер демократів у Палаті представників Конгресу Джеферс заявив про те, що треба змінювати режим в США, тому що Трамп і республіканські екстремісти розпочали безглузду, це його слова, до речі, безглузду війну на Близькому Сходу за власним бажанням. Хочу нагадати, там два моменти. Перше, в них вибори. Вибори, які закінчаться на початку листопаду. Вибори до Конгресу і до виборів Сенату. І ціна цих виборів – можливий реальний імпічмент Трампу і закінчення його повноважень. Це не перебільшення, це факт.
Про що йде мова? Мова йде про те, що вони б'ються фактично зараз за владу Сполучених Штатів. Тому лунають такі гучні заяви. Але це може призвести до неймовірних наслідків, тому що Сполучені Штати, коли занурюються у внутрішню боротьбу, то, знаєте, буде як ті приказки. І почали вони боротися за мир так, що камня на камні не залишилось. Отут може бути так само. А ще з фокусу їх уваги випадає Україна. Хоча і повертається, як тільки, наприклад, демократам треба бити по Трампу, і вони кажуть, бачите, при нас Україна була сильна і все було окей. А зараз Путін їздить по репутації Штатів, ну як просто хоче. А на що республіканці заявляють, це війна Байдена, Зеленського, і вони 350 мільярдів нам віддали. Все як завжди. Ну тут без здивувань. Але ще раз кажу, це все передвиборча риторика. Вона закінчиться в листопаді. Погано тільки те, що це б'є по нас. Це перше. Друге. Що хоче Трамп? Ну давайте відверто. Трамп хоче контролювати нафту. Ну це ж лежить на поверхні. Венесуела, Іран, це дає можливість тиснути на Китай. Помітно тиснути на Китай. І це дає можливість проводити переговори з точки зору сили. А, до речі, хочу звернути увагу, що візит до Китаю через, скажімо так, політичну невдачу в Ірані, бо це політична, це не військова. Військова там все супер. Але політична – це невдача, бо мета була зміна режиму і досягнення максимального контролю, як у Венесуелі. Не сталося. Так от, Трамп скасував свій візит до Китаю, тому що в нього, як він любить казати, нема зараз на руці карт потрібних. Ну, нема справді. Тут теж треба звернути окрему увагу. Для Ізраїля і для Сполучених Штатів це абсолютно різні війни. Для Ізраїлю це питання війни за виживання. Бо це як у нас з Росією. Бо Іран хоче знищити Ізраїль. І це не приховує це бажання. Тому вони б'ються за своє виживання. А для Сполучених Штатів, як я сказав, це інструмент регулювання міжнародної політики і свого впливу на Китай. Тому у кожного з них свої інтереси. Тепер далі. Патова ситуація. Трамп каже, я розбомблю вашу енергетику. Ті кажуть, та ми розбомбимо навколо все, що тільки можемо. Більше того, вони сьогодні заявили, що будуть мінувати не лише Ормузьку протоку, а й все, що можуть тільки в Перській затоці. Ну тут, як в тому анекдоті, чи може з'їсти лоша відро горілки? З'їсти вона може, хто ж їй дасть? Так тут само. Тому потенціалу в них майже зараз для цього не залишилось. Але контролювати Ормуз вони можуть. Потенціалу ви маєте на увазі для того, щоб замінувати, так, як вони анонсували? Так, саме Ормуз вони можуть. Але тут є ще один момент. Сьогодні в Сполучених Штатах декілька експертів вже висловили свою точку зору, що це рішення заходить в історію, як було в Японії. Після Другої світової. Ви пам'ятаєте, як закінчили Сполучені Штати проблему Японії? Розкажіть. Вони використали ядерну зброю – Хіросіма і Нагасакі. Тому сьогодні все більше і більше занепокоєння в Сполучених Штатах, що Трамп для того, щоб отримати бажаний результат, а саме зламити остаточно аятол, може використати неконвенційну зброю. Поки це тільки обговорюється як припущення, але годинник судного дня... Але чекайте, а є ще ж наземна операція. Ну, дивіться, якщо використовувати неконвенційну зброю і отримати результат, або використовувати наземну операцію і отримати величезну кількість американців в трунах, які повернуться додому, то що обере Трамп? Ви знаєте? Я, наприклад, ні. Угу. І от тут є проблема, і про це говорять зараз саме експерти в Сполучених Штатах. Тому, скажімо так, я, до речі, хочу сказати, що це запустить такий ланцюг по всьому світу, що про світову безпеку варто буде забути на десятиріччя. 2 хвилинки у нас, навіть менше з вами. Непроста ситуація. Ну, я вам все відповів. Тому, ще раз, патова ситуація, яка може розрішитися або як історія з Гордієвим вузлом, як в Японії, або стати просто наступним В'єтнамом. Що обере Трамп? Ну, хоча він може обрати ще один варіант. Він може вийти і сказати, війна закінчена, ми досягли всіх цілей. Але проблема, а що робити далі, якщо Іран і далі буде обстрілювати все навколо? Ну, от питань, багато питань. Угу. Цікаво. З приводу ультиматуму цього про 48 годин останнє запитаю. Чекати, що Трамп вийде з якоюсь заявою, чи вдасться до конкретних дій? Це до того, чи варто довіряти кожній тезі, яку зараз озвучує Трамп?
Він може вийти і сказати, я прийняв принципове рішення, я ставлю ще один флагшток біля Білого дому. А може сказати, я дав команду бомбити Тегеран, якраз неконвенційну зброю. Може бути все, що завгодно. Розумієте, логіка Трампа – це логіка його особистого прийняття рішення. І він знаходиться в парадигмі нарцисизму. До речі, як і Зеленський. Отут вони дуже схожі. І що він буде приймати, не завжди буде на користь Сполученим Штатам. Тому треба просто спостерігати. І, на жаль, ми ніяк не впливаємо на це, але сподіватися, що це не запустить ланцюг реакцій, які нашкодять цьому світу. Thank you.